Ця судове засідання. Сьогодні мало відбутися судове засідання в Дарницькому районному суді щодо позова забудовників до активістів озера Качини на близько 200 тисяч гривень позову про відшкодування матеріальної шкоди, але не відбулося. Причина з великим знаком запитання, я думаю, що одним із моментів і причиною це є присутність засобів масової інформації, оскільки сьогодні найбільша кількість представників, дякуємо, що ви прийшли. І дивна була аргументація представників забудовника, юристів, що сьогодні свідків їх не будемо слухати, а вони будуть слухати свідків наступного разу. Хоча, коли ми вийшли з зали засідання, до мене підійшла жінка і каже, от я прийшла свідок, а якщо я сьогодні прийшла, наступного разу не зможу із забудовників, що зі мною буде? Вона підійшла з таким запитанням до секретаря судді, потім до мене. Тобто свідки від забудовника сьогодні були, просто юристи вирішили їх присутності мас-медіа не опитувати. Ну, це моя думка. Наші свідки ми вже заслухали, їх було близько 20, ми думали ще викликати свідки, але оскільки основна ідея вже була озвучена, що це була акція мирного протесту, зареєстрована офіційно, люди поводили себе мирно, це встановлено було в ході свідчення активістів інших. Ми думаємо, що цього вистачить для того, щоб справедливий суд зрозумів ситуацію, яка була, і побачив, що ніяких неправомірних дій ні з боку відповідачів чотирьох, ні з боку інших активістів, які вийшли на захист озера Качини, не було. Коли ми викликали наших свідків з сторони відповідача, то також забудовник одного свідка подав на опитування. Це був єдиний свідок, який плутався в своїх показах. Часом було видно, що він підготовлений, але від хвилювання він не може зв'язати ці всі частини. І після судового засідання я бачила такі лихі погляди від представників забудовника на цього свідка. І вже тоді було зрозуміло, що вони будуть відтягувати опитування їхніх свідків, оскільки ця підготовленість вона дуже очевидна, а ведеться пряма трансляція, ведуться записи, журналісти постійно приходять, і це виносити за межі судового є зали, звичайно, що забудовник не хоче. А скільки вже на сьогодні засідань? Вже було близько десятка засідань, вони всі різні, інколи переносили, інколи повні. Були розгляди, починаючи з того, що це вже другий етап засідань, тобто перші відповідачі це були 5 осіб, потім будівельник обрав інших 4, ті, які виходили до суду, і за тих висловлювалися підтримку. Сьогодні Тамара Харчилава, вона просто таки правильно говорила, що от нас вихопили найбільш активних. Можливо, та це одна була зі причин, оскільки вони перших 5 відповідачів приходили, підтримували, і потім забудовник сказав, а та дійсно, то не ті були 5, то інші 4. Але позов, текст не змінили не на слово. Тобто їм все рівно, хто кого особу підписати, але претензії і в чому саме було неправомірність, залишилися один в один ідентичні. Тобто така сарказм, іронія, така цинізм, можна сказати, вона очевидна. Нас надія на те, що суд це також бачить, не тільки ми. Я як представник Української Гельсінської спілки з прав людини в цьому процесі з самого початку, і тих 5 я представляла, і цих 4, плавно перейшовши від одних до інших, це одна справа. І ми взагалі боялися, що вони будуть змінювати відповідачів щомісяця. Але вони якось зупинилися на цих 4, декілька місяців у нас склад відповідачів не змінюється. Скажіть, будь ласка, а процедура сьогодні дотримана? Тобто, якщо я розумію, повинно було початись судове засідання, повинно було включити запис, повинно було сказати причина, чому судове засідання переноситься. Так вискочив суддя, я за ним біг як журналіст, він втік від нас. А скажіть, процедура сьогодні дотримана взагалі судове засідання чи ні? Я щось не розумію. Я не змогла крізь натовп прийти раніше, так я зайшла вже, коли були репліки.
Мені здається, що судове засідання воно відкрилося, якби перерва була просто, це була перерва, так, в судовому засіданні. І я думаю, просто судове засідання було продовжене. Коли я з'явилась, ми запитали, чи будуть свідки від нас, ми сказали ні. І запропонували, щоб слухали свідків позивача. Позивач одразу ж швидко сказав ні, ми не хочемо, ми наступного разу. І все, на цьому засідання закінчилося. Тобто це одна-дві хвилини. Так, чому така була швидка відповідь від представників забудовника, не знаю. Олена Сапожнікова, юрист Гетьманської спілки з прав людини.